Ну, я родився 22 июня 27-го года. І ровно в 4 часа, це мать мені розказувала, що я родився. Та от таке совпадіння. Много потеряв бойових товаришей. Не боїться тот війни, хто його не видів. Я освобождав свой родной город Запорожье, освобождал Запорожскую область, Днепропетровскую, Кировоградскую, Черкасскую, Винницкую область, Молдавию, Румынию, Югославию, Венгрию, Австрию. Был трижды раненый.